Було задокументовано факт вимагання та одержання неправомірної вигоди начальником відділу управління Державної міграційної служби України в області в сумі 1200 доларів США та 8 тисяч гривень за сприяння оформленні та видачі закордонних біометричних паспортів громадянам України. Санкція статті, це частина 3 статті 369 із значком 2, одержання, вимагання та одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди. І санкція цієї статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.